Прихід прадавнього Нового року, більш відомий сучасникам як Масний тиждень, відочора святкують українці та інші слов'янські народи. В понеділок традиційно приймають гостей, печуть млинці та ліплять вареники сиром, а от у вівторок починається саме святкування, яке триватиме до початку Великого посту. До схочу наласуватися – основна традиція на Масницю у родині Тетяни. В нашій сім'ї всіх частують блінчиками. Блінчиками там, з повідлом, блінчиками з творогом, із шоколадом. У місцях відпочинку, розповідають продавці, помалу набирає обертів млинцевий ажіотаж. Деякі торгівельні точки цього тижня перейшли лише на ці наїдки. А от дослідники українського фольклору стверджують, у житті давніх українців важливішими були спільні гуляння. На колодія, як ще називають масляну, неодружених своєрідно відзначали, аби вони могли знайти собі пару. До колодія не встигли вийти заміж. Значить, отепер вам вилучити оцю колодку, але вилучити вам, на щастя, недовго. Не тільки колодій, але й сирний тиждень, кривий тиждень, загальниця, пущениця чи масляниця. Що не край, то звичай, казали наші предки про традиції святкування. Але по всіх українських землях, кажуть дослідники українського фольклору, в цей час закликали весну. Подекуди піснями і танцями, а десь спаленням опудала чи старих речей. Не досить голосно співали, розкладали багаття. Це був таким символом не тільки вогню небесного, тобто сонцем, а й ще й намагалися розігріти, нагріти землю. Тому що вірили, що весна прийшла. Ми співаємо не тому, що весна прийшла, а весна прийшла тому, що ми її голосно покликали. За часів Київської Русі, розповідає пані Олена, так відзначали прихід Нового року перед початком сезону сільськогосподарських робіт. А з 14-го століття свято, яке тепер зветься Масницею, пов'язали з найбільш суворим 40-денним постом. Тиждень до нього віряни готуються фізично, відмовляються від м'яса. Але найголовніше, кажуть священики, підготуватися духовно. І ця неділя є якби розполагательною такою, к тому, щоб ми осознали, кого ми обіділи. Може, нас хтось обідів. Якщо ми кого-то обіділи, покаятися на ісповіді. Якщо нас обіділи, від чистого серця простіть. Ще одна традиція, якої дотримувалися у всіх регіонах України, цього тижня слід веселитися, бо вірили, саме сміхом пробуджують природу. Наталія Савченко, Андрій Кузнєцов, новини телеканал «Інтер».